Привет, ковышечка! Привет! Королева КПІ в цьому році перш за все приємно здивувала інтерактивними нововведеннями. Студенти мали змогу максимально брати участь у дійстві, а не залишатися сторонніми глядачами. Наприклад, варто відмітити, мабуть, один з найкращих за всю історію конкурсу сайт з голосувалками та перевдяганнями дівчат. Звичайний пост на стіні Кирила Тепляко спіймав КПІ «Ефект» та вплинув на програму заходу. Коли Женя Байкіна включила елементи танцю у стилі «Тверк» до виступу дівчат. Зачитував зі сцени коментарі глядачів онлайн-трансляції. Обміняю Battle Fury Void на номер телефона міс ПБФ. До речі, вперше за останні роки конкурс волених хлопців з мамою хохотала, а творче об'єднання «Зірочка», яке відразу охрестили новими Ромою та Вінією. Номінацій було небагато, тож і дісталися вони не всім. Щодо переможниці, вона відповідає всім вимогам до королеви КПІ. Родлива! Розумна. Что излишка, то не здраво, есть такая пословица вроде. Ну, в общем, смысл тот. Ну, в принципе, я считаю, что лучше излишка, чем ничего. Вы нахилива. Все, что я хочу сегодня сказать, это слава Украине. Дякую за перегляд. Добиватися свого, не дивлячись на невеличкі життєві казуси. І респект організаторам за дійсно чудове шоу. В перший же день виставка КПІ привернула увагу такої кількості студентів, що завітати до вежі було майже неможливо. Але відкриття відбулося, і тепер кожен бажаючий може під час перерви або після пари попити чайчику, доробити розрахункову або посидіти в неті. Розкажіть, будь ласка, що ви тут робите? Я в контакті заліпаю. Та в планах вважається не тільки арт-простір, ще й місце для проведення тренінгів, майстер-класів та різних цікавих містечків. Також є ідея створити парк відпочинку у внутрішньому дворику першого корпусу, а можливо навіть обладнати і другу вежу головної будівлі КПІ. Те, що починалося напівмрією, напівжартома, перетворилось у реальний шанс для КПІшників впливати на рішення міської ради. 26 березня Олег Десяток у супроводі своєї команди подав заявку та всі необхідні документи для реєстрації кандидата в депутати. Його головний опонент, представник інтелектуально-націоналістичної партії «Єдина Поляна» Олександр Біленко заявив про те, що вони нібито Десятого підтримують. Але за його діяльністю будуть ретельно стежити і готують незалежний проєкт, присвячений проблемам КПІ. Більше ніхто з потенційних депутатів на КПІ поки що не засвітився. А якщо ти не в курсі цієї історії про КПІ, бери, жми сюди. Абсолютно новий формат корисних зустрічей під назвою ЛВК почався з лекції відомого КВНщика, керівника студії «Мама хохотала» Роми Грищука. Але сам його виступ мало торкався КВН. У своїй лекції під назвою «Як не протикати студентські роки» Рома більше приділив уваги саме темі налагодження зв'язків та побудові команди. Адже студентські роки – найкращий час, щоб знайти людей, з якими ти будеш спілкуватися та працювати в майбутньому. Сидіти, зубрити, вчитися, отримати красний диплом – це найкращий варіант. Доволі серйозні зміни відбулися в адміністративній структурі КПІ. Зі своєї посади пішов науко-проректор департаменту з навчально-виховної роботи Варламов, який, окрім того, що був наймолодшим проректором КПІ, також прославився своєю підтримкою студентських проєктів та ініціатив. Замість Геннадія Борисовича керувати цим дуже важливим саме для студентської спільноти департаментом призначений директор ВПІ Петро Олексійович Киричок, який вже відмітився на відкритті вежі королеві КПІ та навіть зареєстрував свою сторінку у ВК. Плесово провело благодійний аукціон побачень та невеличкий опен-ейр у підтримку свого видання. Загалом хлопці зібрали понад 6 тисяч гривень, чого має вистачити на 3-4 випуски. Цієї весни вже кілька сотень учасників із різних факультетів та інститутів зривають овації в залі та лайки в інтернеті. Це весна в... ні, не в КПІ,
там, в том самом, ну вы знаете. На уважаемых семьи, на Большаковке, где встречают нас события, вели междоусобные бои, но чаще на словах, чтобы избежать кровопролития. Болесть о Ромео на Отекке и Жульетте Капоетти. Але ж ми КПІ, ми ж найкращі, все таке. Де наша тут весна? Надо щось поміняти. Ну, багато конкурсів в КПІ, вони такі підкуплені, можна сказати. Тобто це не тільки от... Звідки, там... звідки інфа? Ти сам участвував чи ні? У мене свої інформатори є. Гарна новина для тих, хто чекав моменту, щоб першим забити квиточки на свій улюблений заїзд «Маяк». Відкрито електронну реєстрацію до КПІшної бази відпочинку. Більш детальна інформація у пабліку «Відпочинок. Оздоровлення КПІ». З вами були руйнівники міфів. Отак от коротенько про події тижня. Залишайтеся в темі разом з КПІ-ТІВІ.